У Линичці Сергієнко громада Коростеня вже не один місяць збирає кошти на імплантацію кісткового мозку. 65 тисяч доларів. Таку суму за підготовку до операції, саму операцію та реабілітацію виставила клініка. З того часу було зібрано вже немало. Залишилося на 4 липня поточного року зібрати лише 36 тисяч гривень, тобто трошки більше тисячі доларів США. Помогали очень многие фонды из Киева, из Житомира. И вот недавно 10 тысяч евро нам прогарантировал немецкий очень хороший фонд. Из Дании нам помогали. Ну, с мира по нитку, по чуть-чуть. В социальных сетях тоже очень много. Родственники, друзья, коростенцы очень много помогали. Сейчас все коростенцы знают о нашей беде. Один неизвестный благодетель где-то неделю назад нам тоже большие суммы перечислил, тремя транзакциями почти 20 тысяч долларов перечислил. Это огромнейшая сумма. И, как бы, о себе... Тобто ви навіть не знаєте, не що знаємо. Це за людина. Да. Соберу все эти денежки, вот, мы их перечисляем на клинику Боровляны. И ну, там совсем немножко вроде бы, как бы остается лечение. Врачи вот нам сказали в понедельник, они еще подумают по состоянию здоровья, некоторые исследования. Вот, сядут на консилиум, подумают, что делать. Или несколько химий для надежности, а потом трансплантация, либо сразу на трансплантацию. Саме для збору залишкової суми благодійний фонд «Елеон» влаштував акцію, до якої долучилися як волонтери, так і різні громадські організації, торговельні заклади, малий і середній бізнес, митці, заклади позашкілля. Вклад кожного, всі це розуміли, наближає час одужання дівчинки. В рамках акції влаштували невеличкий ярмарок, кілька лотерей, одна з яких безпрограшна, а інша з солідними призами. Дітям малювали тимчасові тату та наносили аквагрим. Проводили лицарські турніри і навчання з бою на мечах. Фотографувалися, стрибали на батуті. Кошти, зароблені на кожній локації, пішли повністю в фонд Оленки Сергієнко. В підтримку маленької Коростенки виступили клуб спортивного танцю «Форма». Етноспівачка з унікальним голосом Зоя Ульянчук. Колишній коростенець, учасник 11-го сезону шоу «Голос країни» Богдан Муха. В небі хмари голуби, але все ж вони колись зникають. Ну, я дуже рад, що мене пригласили. Я, к сожалению, не слышал, що буде проходити така акція. Мені написав Роман. Вот, я очень благодарен ему, что он как бы позвонил, написал мне. Я с удовольствием приеду и сегодня, и в следующий раз. И это мой родной город, вообще, без разговоров. Я тут ходил в музыкальную школу, учился в школе, Коростенской гимназии. Тут все мне знакомо. Я как бы приезжаю к себе домой, чувствую себя вот 15-16-летним. Усі разом в суботу, 3 липня, ми майже зібрали необхідну суму. 34 тисячі додалося на рахунку Оленки Сергієнко. Залишилося всього 2 тисячі гривень. Сьогодні від її імені дякує батько. Дякую дуже. Ну і всім, хто жертвував, і по 5 гривень, і по 10, і по 100. Хто як мог, так і жертвував. Дякую дуже. Сподіваємось, зовсім скоро зможе подякувати й сама Леночка. Або ж ні, не задля дяки це все. Нехай просто буде здоровою і щасливою.